На Берегівщині ремонтують 75-метровий міст. У межах відновлення автошляху М23 Берегово-Виноградів Велика Копання продовжують ремонт 75-метрового мосту в селі Бене. Тут закінчили монтувати огородження бар'єрного та перильного типів, яке необхідно для запобігання з'їзду транспортних засобів з полотна дороги. Більшу частину міжнародної дороги М23 в Закарпатській області відновили в 2020 році. До кінця поточного року планують завершити капітальний ремонт ще 21 кілометра.